Відпочивати в лісі досі заборонено. Правоохоронці нагадують громадянам про обмеження, що діє у зв'язку з воєнним станом. Заборону відвідувати лісові масиви на території області ввели в березні минулого року, відповідно до рішення Вінницької обласної військової адміністрації. Людей закликають не відвідувати ліси і бути пильними та обережними. Це особливо стосується прикордонних районів. З чим це пов'язано? По-перше, для того, аби люди не наражали себе на небезпеку і при виявленні будь-яких підозрілих предметів або незрозумілих предметів в жодному разі не можна до нього торкатися, розбирати, ламати, кидати у вогонь, якось з ними експериментувати. Відразу потрібно телефонувати рятувальникам та до поліції.